Іноді золото також валяється на смітнику. До мене набрав знайомий, який займається прийомкою металу. До нього привезли здавати на метал такий станочок. Це школьний станок, який там використовують там в школах, в технікумах для того, щоб студенти чи там школярі вчилися працювати на токарних верстатах. Ми його собі забрали, будемо зараз його відновлювати, перечищати і потрохи будемо своїх працівників навчати токарній справі, тому що зараз з токарями дуже тяжко і у нас будуть всі токаря.